Вітаю, це Аманда з Туриста World Travel. Амандо, Джон просив, щоб ти була вдома раніше. Глянь на нас, 5 років. Хлопець явно планує освідчитись. Амандо. Ти переїздиш в Охайо? Аманду Райлі не відкладають на потім. Тобі слід поїхати з міста. Ми відправимо тебе у В'єтнам. Ясінь, ваш новий гід. А вас що привело у В'єтнам? Не хочу йти за путівником, хочу зійти з битого шляху. Прибери цей путівник. Чому? Це для туристів. Я туристка? Ні, ти мандрівниця. Турист хоче утекти від життя. Мандрівник хоче відчути його. Гаразд, він хоч гарнюня. Ми ж дорослі жінки, нащо так говорити? Коли відкриваєшся новим можливостям, на тебе чекають сюрпризи. Хочеться стільки сказати про відмову від планів. Дії за покликом серця. Сюрприз! Історія нарешті стає цікавою. Ти і двоє красенів у любовному трикутнику. Нам з Джоном так комфортно разом. Та Сінь такий авантюрист, такий цікавий. А що як Сінь – це лише курортний роман? А не справжнє кохання. Тур показав мені, що я не губилась, просто була не там, де мала бути. То що ти загадала? Не скажу, бо тоді не збудеться.